Травматологи 6-ї лікарні працюють взагалі без перерв, починаючи з 3-ї ночі. Раз на 10-15 хвилин бригади швидкої привозять нових постраждалих з переламами, забоями, вивихами. О 9-й ранку в черзі до травмпункту близько 20 людей. Перелом з освещенням, і зараз от зробили мені, ну, виправили, а тепер от подивимося, правильно ли виправив. Я не знаю, я вже до такої степені мелкими шагами йшла. І вдруг полсекунди, і все, і ти вже на полу. Деякі з містян вважають, що у поганому стані доріг винні двірники, які не посипали їх вчасно. Я вела дитину в садик, дороги не посипані, скользкі дуже. Нові тротуари зробили, вони теж скользкі. К садику вже підійшли, там трохи посипали, а на обратному пути от теж споткнулася і плечо вибило, або не знаю що, тому що не могла піднятися. Єлі дійшла додому, почали сипати пол дев'ятого тільки дороги. Медики 16-ї лікарні порахували, за півдня до них вже поступило 70 людей. Це втричі більше, ніж зазвичай. Зараз зміни усилені, і травматологічна, і рентгенологічна зміна, і все одно великий дуже оборот. Переломи рук, ног, голені, кісті, луч в типичному місці, ушибів багато. Рази в три збільшився травматизм у зв'язку з гололедом. На проїжджій частині ситуація краща. Асфальт обробили реагентами, тож основними дорогами міста рухатись можна було без проблем. Я думав, сьогодні буде движення по місту неможливо, в принципі, але я був приємно удивлений. Я проїхав через півміста з правого берега на лівий і ні разу нігде мене не занесло. Всі дороги, ну, основні були обробітані. На четвер синоптики обіцяють потепління.